Привіт, друзі, зіркові новини, ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Вокаліст гурту Друга ріка Валерій Гарчишин висловив свою позицію щодо мобілізації українських артистів. У віці 49 років він підкреслив, що не розуміє тих, хто стверджує, що вони не повинні йти на фронт. За його словами, рано чи пізно всі українські чоловіки стануть на захист країни. Ми всі воюватимемо. Ми всі можемо бути мобілізовані у свій час і не маємо ховатися від війська. Моя думка така: якщо ти робиш щось особливо важливе для захисту країни в тилу Можеш розраховувати на бронювання, сказав співак в інтерв'ю одному з українських видань і додав, що буде лише проти мобілізації тих музикантів, які мають такі причини. Я буду підтримувати бронювання для тих музикантів, які мають свій фронт, де вони займаються дійсно важливими справами постачанням зброї, амуніції, збором коштів. Я впевнений, що вони на своєму місці, та в такий спосіб вони на своєму фронті. А ви що думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свою думку в коментарях. До речі, Валерій також поділився історією про свого Сина, який від самого початку війни вступив до лав ЗСУ. Останній раз вони бачилися в грудні, і Валерій помітив певні зміни в ньому. Він змінився і внутрішньо, і зовнішньо змужнів подорослішав. Такі рішення і обставини не можуть не вплинути на людину, наголосив Харчишин. Також Валерій додав, що українська музична індустрія змінилася за два роки повномасштабної війни. Музична індустрія України витіснила не лише музичну російську культуру та контент, але й російськомовну попсу та будь-яку іншу музику з російським текстом. Тепер ми можемо. Говорити про те, що українська музична культура стала 100% українською. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канали. Переходьте за посиланнями в описі.